Зібравши необхідну кількість членів комісії, засідання ТВК у Коцюбинському розпочинають із запізненням у півтори години. Виносять перший пакунок з голосами дільниці номер 321-315. Однак представник партії «Удар» Роман Шестопало просить членів комісії перед початком роботи розглянути подані ним скарги. Спочатку розглядаються скарги, а потім вже комісія приступає безпосередньо до підрахунку голосів. Дайте мені відповідь офіційно, як це передбачено. Получте відповідь. Тобто ви відмовляєтесь розглядати мою скаргу до початку? Не відмовляється, скарга розглядається, якщо вона дотримана вимог. Підписи нема, дати нема, доказів нема. Що ми повинні розглядати? Не приймається. Друга скарга. Дати нема, доказів нема. Подано після сроку, тобто після прийняття ТВК вже виборчої документації. Повертається без розгляду. Підписи нема, дати нема. В результаті комісія приймає рішення не задовольняти подані скарги. Хто за, прошу голосувати. Виборим, так. Просимо розглядати. Проти, утримались, не голосували. Після чого розпочинають перерахунок з контрольних талонів і відразу знаходять порушення. Два талони з однаковим підписом. 1860, 1860. Підряд. Подряд. Друг за другом. І підпис його. 1860 тут, підпис похожий. Виходить, що ми знайшли. Це дає підставою вважати, що в Коцюбинському була запущена програма каруселей. Адже безпосередньо ця особа, яка отримала два бюлетні, спокійно могла винести один бюлетень і запустити його в так звану карусель. Перераховували голоси по дільниці 321-315 до пізньої ночі. За результатами тут виявили близько 12 зайвих бюлетенів. Наступного дня знову з запізненням комісія зібрала необхідний кворум, однак не могли розпочати процедуру, бо були відсутні ключі від сейфу. Вони були у заступника голови комісії, який був відсутній на засіданні. Загалом на роботу комісії є багато скарг. Вважаю, що все ж таки територіальна виборча комісія відноситься до своєї роботи предвзято. Я вважаю, що все ж таки вона працює та підтримує одну політичну партію і робить все для того, щоб ці спотворені результати виборів залишити і признати їх законними. Всі порушення фіксуються. В цілому перерахувати голоси мають по чотирьом виборчим дільницям. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».